Добрый день, Полтава. С вами я, Александр Демидович. Продолжаю проект «Як працюєш, депутат». Сегодня первый вторник месяца, 5 июля 2016 года. В этом здании Подільської районной рады на 205 кабинете должен принимать депутат городского совета Анатолий Клименко. Ну, зайдем, посмотрим, принимает, не принимает. Сейчас все будем выяснять. Добрий день. Добрий день. Як працюєте, депутат? Гаряче. Да. Добрий день. Гаряче, включаємо кондиціонер. Понятно. По времени вижу, ви здесь, как раз 16:00. З чим к вам обращаються чаще всего люди? Ну, як так ви, щоб наплива було, вряд ли. Хотя информация есть, где мы сидим, дежурим. В основном вопросы интересуют цены, СББ. То есть такие, чтобы на месте порешать, или вот в районе мелочи. Мелочи такого характера, как мы даже заявление не берем, если мне надо лампочку, чтобы вкрутили. Ну, кажу, давайте мы напишем кучу бумаг, ну, да. Давайте лучше позвоню, вам и вкрутят. Примерно так, такі вопроси були. Два питання було по звільненню самих. От, відпрацювала людина на підприємстві. Більше року не виплачують йому ні вихідних, ні заробітну платню не дали. От такі питання ще. Ну, це останнє було. Каже, ну давайте я вирішив питання так. Поїхав до керівника, переговорили. Ну, така ситуація. Ну, там їх, каже, чоловік 30. Представьте, ще таке підприємство, вроді би вже газобудівна компанія. Я взагалі, давайте, кажу, вирішимо. Людина, а ти ж, каже, а інші? Ну, інші не зверталися. Ця людина звернулася, давайте хоч одні вирішимо, яка звертається. Вирішив. Десь близько 2-3 неділі сам керівник каже, давайте 2 тижні почекаємо. Як тільки вийде, каже, зробимо. Вирішили питання, людина задоволена. Дуже людей лякає те, що зараз робиться. І деякі питання піднімаються, які не в нашій компетенції навіть вирішити. Ну а так, як наплива такого, все на ходу. Як не повірите, от знаєте ж багато тут. Як отак, давайте, кажу. Ну що я буду казати, прийдіть, напишіть, я там буду. Все, тобто на ходу більше рішається питань. І задають питання на ходу, чим от тут. Я не знаю, що то так. Ну, ви чоловік активний по своїй сущності, вас люди так знають і обращаються. Завдяки профспілці. У нас вільна профспілка машиністів України. Ага. От завдяки цій профспілці от, багато вже знають так. І залізничників багато в цьому районі. На ходу все вирішуємося. Так, щоб на місці. Багато зневірюються. Багато дуже розстроєні тим, що зараз і ціни, і все. Питання одне, як вижити? Кажу, я сам додаю собі це питання. І на сьогоднішній день вирішується по партійній лінії, Батьківщина піднімала. Сьогодні сесія була, і Володимирівна підняла питання, що ми на Погоджувальній раді вирішили. Хто бачив, можна послухати. Але питання одне, люди вже вкрай дійшли до краю. І от оце межа. Межа така, що ну, хорошого мало. Я казав, раз в 100 років все повторюється. Так, да, похоже. 2017 завтра. Так що, як він прийде і як його проведуть, не хочеться навіть думати. Адже ж в будь-якому разі чомусь народ дає скористатися цими своїми здобутками зовсім іншим людям, не беручи, як кажуть, правління в свої руки.
Ясно. Но так как работа городского депутата безоплатная, да, за спасибо, поэтому я вам говорю спасибо большое, что вы работаете, что вы делаете, что вы пытаетесь сделать. Вам спасибо, что гости зашли. Но я неизбежно ко всем зайду. Спасибо вам большое. До свидания. До побачення.